596-й день Великої війни. І знову жертви серед цивільного населення. Вдруге за добу окупанти обстріляли Чорнобаївку. Загинуло двоє літніх чоловіків. Ще одному пораненому надали допомогу. Пошкоджені десятки будинків. Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав. По обіді з артилерії атаковано Береславський район. Вибухову травму та осколкові поранення отримав місцевий житель. Знищують росіяни і освітні заклади Херсонщини. Так виглядає після руйнувань Херсонський державний університет. А вранці дісталось і дитячої лікарні. А це моторошні кадри з віддалених районів Авдіївки. Люди на лінії вогню мають продукти лише завдяки волонтерам. Авдіївка. Приїхав поставити хліб та корм для тварин. Привіт! Хлібушок. Єдиний порятунок для Авдіївки та всіх населених пунктів, які знаходяться на лінії вогню, це відбити російську чуму якомога далі. От і все. Тричі агресор вдарив по громаді Нікополя. З важкої артилерії обстріляв районний центр та Марганецьку громаду. Обійшлося без жертв, звітують ВОВА. В ніч на 12 жовтня ворог вкотре влаштував масовану атаку дронами. Сили ППО збили більшість повітряних цілей на півдні країни. Утім, є і влучання в Ізмаїльському районі Одещини. Армія РФ продовжує діяти за сценарієм продовольчого тероризму. Чергове поцілили в приміщення, де зберігалося зерно, внаслідок чого тонни продовольства знищено. Також ворожі дрони зруйнували приватний будинок в Ізмаїльському районі. Цивільне населення ворог атакував і на Донеччині. За минулу добу вбили в регіоні двох людей. Пошкодили десятки житлових будинків, храм, кінотеатр та підприємство. Крім того, ворог продовжує штурмувати позиції наших військових на Донеччині. Наші захисники мужньо тримають оборону. Відбили понад 10 атак ворога в районі Авдіївки та ще 10 атак східніше Степового, південно-східніше Сєвєрного та південніше Первомайського Донецької області. Загалом лише за минулу добу наші військові знищили 990 загарбників.